У ролику показую, як заповнити звіт 4DF за виплати ФОПам, а також як відзвітувати за найманих працівників у ФОП за перший квартал 2024 року. Звіт трішки складний, але буду показувати все максимально детально, тому додивляйтесь до кінця і не пропустите жодних деталей. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати корисні, безкоштовні юридичні поради, а контакти для звернення до мене за платними послугами є зверху на відео. Щокварталу, тобто 4 рази в рік, ми повинні подавати об'єднану звітність, яка включає в себе нарахування та виплату зарплати, а також нарахування та виплати на користь інших ФОПів. Цей звіт ми подаємо за перший квартал до 9 травня, за другий квартал до 9 серпня, за третій квартал до 9 листопада та за четвертий квартал року до 9 лютого. Зверніть увагу, якщо строк подачі звіту випав на вихідний, то строк переноситься на найближчий робочий день. Найбільш комфортний спосіб подачі звіту на сьогодні – це через електронний кабінет податкової. Там завжди буде актуальна та свіжа форма потрібної нам звітності. Заходимо в Google, шукаємо електронний кабінет платника податків і тільки як сторінка завантажиться, то справа зверху бачимо кнопочку «Вхід» і нажимаємо на неї. Нам потрібно зайти в особисту частину електронного кабінету за допомогою електронного підпису тої особи, яка буде подавати звіт. Наприклад, можна зайти через підпис Приватбанку або Дієпідпис, або будь-який інший підпис, який ви можете бачити в переліку. Ключове для нас є те, що звіт подаємо саме тим ключем, який зареєстровано в електронному кабінеті у податковій. Нажимаємо в правій частині справа вверху налаштування і, прогорнувши по меню, можна побачити, який ключ у нас зареєстровано. Тільки підписавши звіт цим ключем, податкова його прийме, інший не прийме. Якщо ви не можете знайти свій старий ключ, тоді скасовуємо просто всі існуючі можливі ключі, робимо новий і подаємо звіт вже новим ключем. Деколи доцільно перше подати якийсь запит в податкову, наприклад, за витягом платника єдиного податку, щоб ключ прописався технічно в кабінеті, і вже після цього ми зможемо відправляти будь-який інший звіт абсолютно без проблем. Звіт захований у вкладочці «Ведення звітності». Якщо ви подаєте зараз за перший квартал 2024 року, то обираємо 2024 рік, квартал 1 і, звичайно, клацаємо «Створити». У переліку впевніться, що обрано дійсно ваш період та вкладка «Всі». Знаходимо форму за номером 0500109. Звіт називається як податковий розрахунок сум доходу нарахованого, сплаченого на користь платників податків. У віконечку заповнення звіту перевіряємо, що обрана дійсно саме ваша податкова, період перший квартал 2024 року, звітний документ та всі інші поля залишаємо повністю стандартними. Додатки поки не обираємо, бо тут треба трішки закласти правильну логіку, далі поясню, яку саме. Документ, який будемо з вами складати, формується за січень, лютий та березень, тобто перший квартал 2024 року. Я візьму умовну задачу, по якій я платив двом найманим працівникам зарплату по 20 тисяч гривень щомісяця. Один з працівників – це особа із інвалідністю. Також платив одному ФОПу-підряднику по 50 тисяч гривень щомісяця. Для цього нажимаю зверху кнопочку «Додатки» та створюю три додатки 1 та три додатки 4DF. Додаток 5 не рухаю, його подаємо тільки в тому випадку, якщо прийняли нового працівника на роботу, змінили посаду або ж звільнили працівника. Додаток 6 теж не рухаємо, його подаємо тільки у випадку, якщо в нас наявні особи із певним спецстажем, ну, наприклад, це особи, які працюють із шкідливими і важкими умовами праці. Як наслідок, у мене має бути основний документ та по три додатки 1 і три додатки 4DF за перший квартал 2024 року. Давайте почнемо спершу заповнювати додаток 4DF. Нагадаю, що в ньому ми нараховуємо податок на дохід та військовий збір, якщо ми мали виплати фізичним особам. А якщо ми платили іншим ФОПам, то податок не нараховуємо, а просто вказуємо суми, які платили цим ФОПам. Також мушу зауважити, що в принципі питання подачі 4DF за виплати ФОПам дуже дискусійне. Насправді прямої норми закону, яка б змушувала це постійно робити, не існує. Але це тема насправді не сьогоднішнього ролика. Зараз технічно покажу, як це заповнити, а в іншому відео детально розповім, чому насправді 4DF за виплати ФОПам можна і не подавати. Тому обов'язково слідкуйте за каналом, вже найближчим часом це відео опублікую. Прокоментую кожен рядок в додатку 4DF.
В рядку 0.11 ставимо звітний документ. Уточнюючий подаємо тільки, коли помітили помилку і закінчився строк подачі звіту, а новий звітний подаємо, якщо строк подачі звіту не завершився, але ми хочемо виправити помилку у попередніх документах. Рік в моєму випадку 2024, в рядку 2 квартал 1, номер місяця в кожному кварталі з трьох додатків буде різний – 1, 2, 3. В першому додатку це 1 січень, в другому додатку 2 лютий і в третьому додатку 3 березень. Це якраз порядковий номер місяця в кварталі. Номер розрахунку в нас буде завжди один, тобто такий самий, як і квартал, за який ми подаємо, а номер додатку до розрахунку такий самий, як і місяць в кварталі, тобто 1, 2 та 3 в кожному документі. В колонці 3 та 4 перевіряємо ім'я та податковий номер, а у полі 032 кабінету має підтягнути автоматично код КОТАДХ. В полі 04 пишемо кількість працівників, ну в моєму випадку 2, у вашому випадку це може бути інша кількість працівників за трудовим договором. Зверну увагу, додатків 4DF у вашому випадку може бути не 3, а менше. Наприклад, ви прийняли працівника в березні і нараховуєте йому зарплату тільки за березень. Отже, у вас буде тільки один додаток з позначкою 3 за третій місяць кварталу, коли є нарахування. Далі рухаємося до заповнення основного розділу, який розміщений у рядку 06. Тут заповнюємо саме нарахування доходу та сплату податку на дохід та військовий збір. Пам'ятаємо, що маємо заповнити 3 рядка, а саме 2 працівники та 1 виплата ФОПу. Тому правою кнопкою мишки нажимаємо на вільний рядок і плюсиком створюємо потрібну кількість полів. Можна більше, можна менше, все залежить від вашої ситуації. В рядку 2 вказуємо податкові номери особам, яким платили доходи. В рядку 3А та 3 вказуємо суму доходу, яку ми нарахували та виплатили, і зазвичай ці рядки просто дублюються. В рядку 4А та 4 вказуємо суму нарахованого та виплаченого податку за ставкою 18%, а в рядку 5А та 5 ставимо суму нарахованого та виплаченого військового збору 1,5%. Причому, зверну увагу, ці рядки я заповнюю тільки для найманих працівників. У виплаті ФОПам пропускаю ці рядки, бо ФОП платить податок сам за себе. Де наймані працівники – ознака доходу 101, де виплата ФОПу – ознака доходу 157. Також в самому низу звіту над датою подання я повинен вказати, що у мене є 3 рядки, оскільки у мене 3 окремі податкові номери, та одну сторінку, яку я подаю. Тепер рухаємося до заповнення додатку D1, який теж будемо заповнювати 3 рази, якщо подаємо його за повний квартал. В полі 0.11 ставимо галочку біля звітна, в рядку 0.2 рік 24, квартал 1. А номер місяця та номер додатку в розрахунку ставимо в кожному з трьох додатків за кожен місяць пропорційно. 1, 2, 3 в залежності від місяця. Тобто за січень у нас буде додаток 1, за лютий окремий 2, за березень окремий 3. Перевіримо свій податковий номер, чи правильно підтягнуло ім'я, і переходимо до основної форми звіту. Тепер перейдемо до основної інформації у додатку і зверну увагу, що завдяки саме цьому додатку ми нараховуємо та сплачуємо ЄСВ своїм співробітникам, а отже в них буде йти пенсійний та трудовий стаж. Створюємо два поля по плюсику, ви вже знаєте, як це робити. У рядку 0.5 ставимо 1, чим позначаємо, що працівник – громадянин України. В полі 0.6 вказуємо 0, якщо це жінка, і 1, якщо це особа чоловічої статі. В колонку 0.7 пишемо податковий номер, в рядок 0.8 ставимо 1 для одного працівника, якщо це особа без інвалідності, і ЄСВ буде 22%, а іншому працівнику ставимо 2, якщо це особа з інвалідністю, і ЄСВ буде 8,41%. В полі 0.9 ставимо 1, якщо це звичайна заробітна плата. Далі рухаємося в поле 10, де вказуємо місяць та рік, за який нараховуємо дохід, і тут в кожному додатку буде однаковий 2024 рік, але поле 1, 2, 3, тобто пропорційно до місяця, в якому ми нараховуємо цей дохід. Далі в рядку 11 вказуємо окремо в кожній колонці прізвище, ім'я та по батькові особи. Якщо особа не була у відпустці, всі дні місяця перебувала у трудових відносинах, пишемо повну кількість днів в конкретному місяці. Наприклад, якщо це в нас буде березень 2024 року, то ставимо 31 день. В колонку 16 та 17 пишемо суму нарахованої зарплати, з якої платиться ЄСВ. В рядок 21 ставимо за працівників 1 або 0 в залежності від того, чи є трудова книжка. В рядку 22, якщо не повний робочий час, ставимо 1, якщо повний робочий час – 0. В рядках 23 та 24 відображається наявність спецстажу, а також ситуації, коли це новостворене робоче місце. Я ставлю 0, бо нічого з цього немає. В графі 26 ставимо 1, якщо робочий час не фіксований, 0, якщо робочий час фіксований, тобто є весь час однакові години роботи. Ще раз хочу нагадати, ці таблички заповнюємо за кожен місяць в кварталі, за який нарахували дохід. Якщо у вас працівники були тільки в лютому та березні, у вас буде пропорційно 2 додатки.
Також ще згадаю про заповнення додатку 5. Якщо ви, наприклад, створили нове робоче місце, то, звичайно, цей додаток номер 5 ми подаємо та заповнюємо. В інших випадках, зазвичай, він нам не потрібен. Цей додаток, в принципі, заповнюється дуже подібно до додатку 1. Зверну увагу, що саме тут вказується, коли ви прийняли працівника, згідно повідомлення про прийняття працівника на роботу. І обов'язково вказується посада працівника. Приклад заповнення для нового працівника в додатку 5, якого ви умовно взяли на посаду юриста, бачите в себе на екрані. Наголошую, якщо ви починаєте працювати з ФОПом-підрядником, про нього теж в додатку 5 нічого не вказуємо, і заповнювати про ФОПів нових, з якими ми почали працювати, додаток 5 не потрібно. Ну і також не забуваємо, що треба заповнити основний документ, по якому я теж для вас зараз пройдуся. Ми можемо перейти на основну сторінку і бачимо, що в мене є по 3 додатки 4DF та 3 додатки. Я за кожен місяць хочу показати нарахування. В головному документі звіту в рядку 0.11 ставиться галочка біля поля «Звітна». В рядку 0.2 звітний період буде 24 рік, квартал 1. Номер розрахунку буде теж 1, такий, як і номер кварталу. В рядку 0.3 перевіряємо своє ім'я особи, яка подає звіт. В рядку 0.31 перевіряємо податковий номер. В рядку 0.33 підтягується код КАТОТХ. Потім дані будуть в рядку 0.4, там має бути ваша точна адреса, ну і можете вказати контактні дані типу емейлу та телефону. В рядку 0.5 податкова, в яку подаєте звіт, це зазвичай податкова за вашою адресою прописки. Далі вказуємо інформацію про наші додатки. Я додаю 3 додатки 1, тому в мене так і буде відображено. Трієчка, де є 3 аркуші. Якщо у вас буде 2 додатки, то буде вказано двієчка, де буде 2 аркуші. В 4DF аналогічно теж. У мене 3 додатки та 3 аркуші. Поле 0.7 автоматично підтягує ваш основний квед як роботодавця. В поле 0.91 вказуємо галочку біля роботодавця, бо ми не є там ні якоюсь бюджетною установою, ні іншим типом організації. В колоночці 101 ставимо середню кількість працівників в кожному місяці. Ну, в мене завжди було по 2 працівника. У вашому випадку може бути якісь інші цифри, або може взагалі бути порожня колонка, якщо не було працівників в певних місяцях. Аналогічні дані дублюємо в рядок 104 та 105. В рядку 108 та 109 заповнюємо, скільки у нас чоловіків, а скільки жінок. В мене буде одна жінка та один чоловік. У рядочках 1, 1.1, 2 та 2.1 в мене відображена загальна сума нарахованого доходу в кожному місяці. Оскільки в кожному місяці ми платили працівникам по 20 тисяч, то загальна цифра в двох рядках заповнюється 40 тисяч гривень за конкретний місяць. В рядку 3 та 3.1 в мене вказана загальна сума нарахованого ЄСВ в конкретних місяцях за працівників. І далі гортаємо в сам низ та бачимо, що рядок 7 дублює рядок 3 та 3.1. А в рядку 8 вказана загальна сума ЄСВ за цілий квартал 1 2024 року. Все, більше ніяких рядків в основному документі нам заповнювати не потрібно, тому бажаю вам успішної відправки звіту і обов'язково, щоб він засвітився зеленим, перевірте, щоб все було в порядку. Тим не менше, не переключайте, переходьте зразу на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Я впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному ролику.